внаслідок падіння ударного дрону вночі в Хаджибейському районі міста пошкоджено дійсно 3 багатоповерхових будинки, один 11-поверховий і 2 5-поверхових. Це близько 40 квартир постраждало, вибиті шибки, двері. За попередніми даними, одна людина постраждала і надано допомогу на місці. Зараз у нас розгорнутий міський оперативний штаб, тут працюють міські служби. Чекаємо доступу на територію від спеціальних служб і почнемо прибирання території. Люди, бачите, збираються, ми будемо зараз проводити, консультувати людей по документам, які необхідно здати для того, щоб отримати матеріальну допомогу. І наші підприємства житлово-комунального сервісу обходять зараз мешканців, щоб закрити плівкою в перші години, поки буде вирішуватися питання по вікнам, склінню і по дверям. І паралельно теплова організація ТМО разом з ЖКСом вирішують питання по подачі теплоносія на ці будинки, тому що ми планово включали, вони ще, на жаль, не були включені, тому сподіваємося, це сьогодні зробимо. І газова служба, саме головне, в 11-му поверховому будинку пошкоджена газова труба, тому зараз вони проводять консультації, спеціалісти, для того, щоб визначити, скільки треба часу на те, щоб відновити газопостачання.